Ronix 8900K – це акумуляторний ударний дриль, оснащений безщітковим водонепроникним двигуном. Максимальний крутний момент у 45 ньютон-метрів забезпечує необхідну потужність і продуктивність. Цілісно-металічний редуктор дозволяє працювати у важких умовах і може генерувати 25 500 ударів на хвилину та швидкості обертання від 0 до 450 обертів на хвилину і від 0 до 1700 обертів на хвилину без навантаження, що підходить як для високошвидкісних, так і для потужних завдань. 13-міліметровий повнофункціональний швидкозатискний патрон щільно утримує біти різних розмірів. Максимальний діаметр свердління становить 38 мм у дереві та 13 мм у бетоні або сталі. Налаштування фіксації 21+3 забезпечують ефективне та точне загвинчування та зменшують пошкодження кріплення. Акумуляторний ударний дриль має невеликий ергономічний корпус. Гумова рукоятка дуже м'яка та знижує стомлювальність під час тривалої роботи. Контролювати швидкість та потужність можна завдяки курку або завдяки колесу вибору режиму. Пристрій має перемикач прямого зворотного ходу для зміни напрямку обертання. Інструмент оснащений підсвічуванням для освітлення темних та важкодоступних місць. Індикатор заряду відображає стан заряджання акумулятора. Пристрій має вбудований літій-іонний акумулятор на 20 вольтів. Комплект ударного дриля Ronix 8900K поставляється в жорсткому кейсі BMC і включає два акумулятори 2 ампер-години 20 вольтів і один швидкісний зарядний пристрій.